Дизельне паливо, на якому працюють більшість агрегатів на полях, з місяця в місяць дорожчало. Коли вартість одного літра солярки сягнула 28 гривень, курс твердої валюти відносно гривні перетворився на плірву. Економісти і бухгалтери засіли за підрахунки та нічого втішного нарахувати не змогли. Складалося враження, що галузь знищують. Сьогодні ситуація трохи стабілізувалася, але аграрії цей урок засвоїли. Пов'язані з банківськими позиками господарства, зареклися брати кредити, бо розпродали, що могли, аби виборсатись. З боргової ями. Тільки в Кам'янець-Подільському районі збанкрутілих спілок кілька, каже працівник сільськогосподарського підприємства села Калиня. Це рядом наші сусіди, це Абрикосівка підприємства, супрунькиці, Когось мені вони розділилися. Проте господарювати на землі рентабельно все ж можливо, переконаний спеціаліст, коли зробити правильні висновки. Є такі, які дійсно вони пробували, вони думали, що це воно так, як -то каже, манна з неба впаде, якщо що, там посіяв щось і вже чекають, бо буде прибуток. Ні, над цим треба. Перше за все, це треба вкладати кошти. Вон, для того, щоб розпочати дійсно, щоб працювало господарство, то років 4-5 треба вкладати кошти в господарство. У цьому господарстві з банківськими установами в піжмурки не гралися, позик не брали, бо реально оцінювали стан справ. Обходилися своїми силами, хоч і сутужно було, проте вижили. Тепер ще більшу увагу звертають на інновації, бо шлях до здешевлення собівартості продукції в усьому світі лишень такий. Стосується це не тільки рослинництва, але й тваринництва. Поволі, але впевнено в калині запроваджують сучасні технології. Приміром, навіть невеликі за потужностями агрегати, як от кормозмішувач чи кормороздатник іноземного виробництва. Величезна допомога скотарям. За якісь півгодини машина якісно продукує майже три тонни кормів для молочного стада. Від нього сьогодні, до речі, і мають найбільший прибуток у спілці. А ще вирішили зробити ставку на високопродуктивні німецькі породи молочної ВРХ, маючи на майбутнє амбітні плани замінити все теперішнє поголів'я. Можна, але це треба це кілька років, три-чотири-п'ять років, щоб отримати потомство. Світлана Поробок Володимир Паламар з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.